наші наступні виконавці брали участь у шоу «Голос», повернулись одразу 4 людини. Моцарт, Шаляпін, Джон Леннон і Фредді Меркурі. А судді «Голосу» так і не повернулися. Зустрічайте! Реп-гурт «Гангстербайтери»! Реп-гурт «Гангстербайтери». Якщо... Так, дякую. То якщо що, я МС Хіп-Хоп, а це МС Янукович. Я МС Хіп-Хоп... Що почалось, ребят? Якого фіга я МС Янукович? Він завжди МС Хіп-Хоп, бо співає хіп-хоп, а я МС якась фігня. Та? То будеш сьогодні МС Чепуха, поняв? Що? То! МС Чепуха. Та, бо ти співаєш чепуху. Бо я співаю чепуху, да? Так. Ну, а так то краще. І коротше, товариство, сьогодні буде саме той день, коли МС Хіп-Хоп, бо я співаю хіп-хоп, забатлить МС Чепуху. Бо я співаю чепуху. Коротше, давай, будеш суддею, Ігор Ласточкакін, давай. Я Ласточкін. Давай не вимахуйся з тими своїми приколами. Все, давайте там біт. Сьогодні свою тьолку я пересплю, братан, бо сьогодні, як і завжди, планую спати сам. У мене тьолок не було, але у тебе справи гірше, бо у тебе тьолок не було набагато більше. Ну вчора він сосався, що ж крикнув яс, але чи рахується, коли в губи лиже пес? Я зараз став нулем, і знаєш, чому соль? Я помножився на тебе, а ти ноль. Ну ти нормальний хлопець, і поважаю всі тебе. Чесно? Ні! За МС справа! Я МС Чепуха. Ну ти ж по праву руку. Чепуха. Ей, йоу, раз, два, я МС Чепуха, бо я фігню співаю і себе не поважаю. Стоп, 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 Святослав, Святослав, дивись, тут не обов'язково казати правду. Тут треба бакланити опонента. Опонент то типу він. Так, давай. Давай, зараз вийде, давай. Ей, йоу, раз, два, ти МС Чепуха, бо ти фігню співаєш і себе не поважаєш. Слав, ну давай, заберись. Все одно не так. Серйозно. Чуть-чуть там, давай. А ти креативний. Добре, а так. Вставай, Свят, ну! Давай! Ти кажеш, що я чво, але кажеш без поваги. Трошки поважай мене, прошу тебе, будь ласка. Давай, ти хочеш побачити. Саня! Хорош! Святослав, Святослав, а де ти риму загубив? Не, ну, блін, ну чо ти як дівчинка якась? Дайте біт. Давай, Настя! Ти чого його покланиш, сам ти чепуха? Як я його? Не! Що ти розійшовся? Хоч моральну травму? Він такий опасний. Що в плеєрі слухає? Маму. Чого ти розгавкалась, як собака в шеба? Дзвони в приватбанк, бо тільки їм твоя думка важлива. Воу-воу, баби, не займайтесь фігньою, давайте всіх вас я заберу з собою. Танька, я хоч зможу підняти твою лібіду, да, бо воно пропадає із-за того діда. Настя, якщо ти ж маєш бажання, вставай у чергу, Тетяна крайня. Та є мене проблема, це велика квартира, тому з нами, дівчки, поїде ще Іра. А знаєте що, бо тільки я тут класний, інші всі, зброд і біомаса. І ведучі, якому не дається рідна мова, мапа швидше б навчилась, стопудово! Рау! Воу!
Що ти сказав? Чого говориш в мікрофон? Як же мова тіла? Побі танцов щось буде жати, як дійде до тіла. Ти лише для одного нам треба. Верни бабло за смски, що слали за тебе. Ти думаєш, ти зірка, дарую всім ха-ха, але знаєш, хто ти є насправді? Чепуха. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Офігенний у нас батл. Той придурок, той кретин. Це ігри приколів на 1+1.